Українська валюта найбільш недооцінена в світі. Згідно з останнім індексом Бігмака, долар в Україні повинен коштувати 8 гривень 90 копійок. Індекс Бігмака – неформальний показник вартості валюти, винайдений ще понад 30 років тому виданням «The Economist» і став жартівливим світовим стандартом, який навіть включили до підручників з економіки. Працює це так. За основу беруть вартість Бігмака у доларах у різних країнах світу. Наприклад, у США цьогоріч він коштує 5 доларів 28 центів. Порівнюємо цю суму з ціною українського бургера – $1.64 64. За такою гастрономічною математикою виходить, що гривня недооцінена до долара майже на 70%. Тобто справедливий курс мав би бути 8 гривень 90 копійок. Щоправда, економісти закликають ставитися до популярного індексу як до розваги. Єдине, що жартівливий індекс демонструє всерйоз купівельну спроможність громадян. Найдешевше в світі бігмаки. Це єдине, що можна взяти як висновок цього рейтингу, насправді. Бо якщо б можна було по 5 доларів продавати українцям Big Mac, ну, звісно, ціна була по 5. Але ні. Купівельна спроможність громадян України набагато менше, тому він і коштує менше. Згідно з бургерною логікою, найвища купівельна спроможність у шведів, швейцарців та норвежців. Українці ж спроможні платити за товари та послуги приблизно на одному рівні з єгиптянами, малазійцями та росіянами.